8 в Україні. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Без втрат минула доба на Сході. Російські окупанти майже 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Біля Золотого, Пісків і Мар'їнки противник вів прицільний вогонь із мінометів калібру 120 та 82 міліметри, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів і кулеметів. По захисниках водяного бойовики цілили з БМП. Українські бійці змушені були відповідати на провокації. За даними розвідки, одного окупанта знищено, чотирьох поранено. США мають вести переговори щодо конфлікту на Донбасі безпосередньо з Росією. Таке заявив спецпредставник Держдепу з питань України Курт Волкер в інтерв'ю радіостанції «Ехо Москви». За словами дипломата, у США є точна інформація про кількість, організацію і склад регулярних підрозділів російських збройних сил на сході України. Через них відбувається фінансування та командування псевдореспубліками. Також Волкер підтримав ідею вести миротворчу місію ООН на Донбас. Зауважив, до неї могли б долучитися військові Швеції, Фінляндії, Австрії, Білорусі, Сербії та Туреччини. Ідею перенести переговори щодо Донбасу з білоруської столиці до нейтральної країни підтримує представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. Вона вважає, що останнім часом поведінку офіційного Мінська аж ніяк не можна назвати нейтральною. Зокрема, під час голосування, чи вносити питання про окупацію Криму і Донбасу до порядку денного 73-ї сесії Генасамблеї ООН, Білорусь підтримала Москву та проголосувала проти. Крім того, як зазначає Геращенко, є й інші факти білоруського підігрування Кремлю. Це оголошення персона Мононграта, українських журналістів і митців, а також викрадення Павла Гриба і передання його ФСБ. Нагадаю, раніше думку перенести переговори з Мінська висловив постпред України в ООН Володимир Єльченко. Схованку зі зброєю та боєприпасами виявили поліцейські на Луганщині. Поблизу села Осинове в лісосмузі на метровій глибині була закопана діжка з гранатометами, патронами та гранатами. Усе направили на експертизу. Власників підземного арсеналу розшукують. Їм загрожує до 5 років за ґратами. Автомобіль, набитий ящиками патронів, затримали в Рівному. Водій привернув увагу патрульних тим, що перетнув подвійну суцільну смугу. В машині було ще четверо пасажирів. Авто зупинили і обшукали. З багажника дістали ящики з набоями різного калібру. Загалом понад 1000 боєприпасів. За словами поліцейських, кермувальнику 19 років. Він намагався переконати правоохоронців, що патрони знайшов і саме віз їх до відділку, щоб здати. Авто мало рівненську реєстрацію, проте в багажнику поліція знайшла іноземні номерні знаки та наркотики. Ми зараз можемо бачити арсенал патронів різних, і в тому числі пакет, згортку цього пакета, він був захований в пакет з фруктами, з грушами, і там виявили, на патрульні виявили речовину, схожу на наркотичну. Тобто це конопля попередня. В Україні зростає кількість хворих на кір. За останній тиждень занедужало понад 500 осіб. Найбільше в західних областях – на Львівщині, Івано-Франківщині та Закарпатті. Детальніше про ситуацію розкажуть мої колеги. Івано-Франківська обласна інфекційна лікарня. З діагнозом кір тут майже 20 пацієнтів і більшість діти. Хворіє непривитий прошарок населення, ті діти, які не отримали ще щеплення, ті вже дорослі діти, які колись не отримували. І тому така ситуація спостерігається. Невакцинованих дітей взагалі не мали б допускати до навчання в школах та садочках. Такі рекомендації Мінохорони здоров'я на початку вересня розіслало у всі регіони. У школі номер 7 Івано-Франківська про них знають. Та все ж учнів без щеплення, а їх близько 10% на заняття пускають. Цю інформацію ми довели до батьків. Того року була дуже проведена велика робота з батьками. Дуже багато батьків привили своїх дітей. Деякі батьки дуже всі бояться якоїсь індійської оцеї прививки від кору. Чекають якоїсь кращої. Не виключаю, що допоки батьки чекатимуть кращого препарату, закінчиться і той, що є. Адже запаси обмежені, кажуть в міському департаменті охорони здоров'я. А для дорослих вакцин взагалі немає. Ми просто маємо частіше звернення дорослих осіб про те, що вони б хотіли щепитися проти кору, паротиту і краснухи. На жаль, поки що ця вакцина є тільки в дитячих і тільки для дітей.
Окрім Прикарпаття, багато хворих і на Львівщині. У трійці лідерів із Закарпаття. В селі Гордон Мукачівського району кір підхопили відразу 20 учнів. Через це в школі оголосили карантин і скасували навчання до середини жовтня. Загалом по країні кількість інфікованих сягла понад 30 тисяч. Всесвітня організація охорони здоров'я назвала Україну лідером із захворюваності серед європейських країн. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Малайзійські прикордонники затримали нелегалів, які намагалися ввести в країну 400 екзотичних тварин. Серед них – орангутанги, крокодили, рідкісні папуги та рептилії. Такий товар прямував з Індонезії. Його переправляли на човні у пластикових контейнерах. Малайзія, до речі, вважається одним із центрів незаконної торгівлі дикими тваринами. А у Перу врятували двійко заблукалих пінгвінів. Їх помітили місцеві жителі поблизу зрошувального каналу неподалік портового міста Чимботе. Малі виглядали розгубленими, а на їхніх лапах був колючий дріт. Припускають, що вони потрапили до міста з національного парку. Про пінгвінів повідомили поліції та працівникам заповідника. А поки чекали на їхній приїзд, люди навіть дали птахам імена – Кабо та Ковальські на честь персонажів мультфільму «Мадагаскар». Рятувати їжу зі смітника взялися у шведському місті Мальме. Там відкрили заклад, де готують з продуктів, які могли б опинитися на звалищі. Чим корисний цей екологічний проєкт та як іще в Мальме дбають про довкілля? Дивіться далі. У цьому закладі в місті Мальме готують незвичайні страви. Виглядають неїдки апетитно, тож одразу і не скажеш, що інгредієнти для них буквально врятували зі смітника. Дуже-дуже смачно. Я тут вже багато чого спробував. Усе подобається. Власник ресторану Ерік Андерсон вирішив боротися з надлишком харчових відходів. Виявилося, магазини позбуваються якісних товарів, у яких є мінімальний брак. Наприклад, продукт у пошкодженій упаковці або овоч чи фрукт негарної форми. Деякі прострочені товари усе ще можна використати. Утім, вони все одно опиняються на смітнику. Адже це дешевше, аніж давати їм друге життя. Візьмімо, до прикладу, м'ясо. Корову годують, вирощують, забивають, пакують м'ясо, надсилають у супермаркети. А ті не продають його і викидають. Я цього не розумію. Продукти в ресторан поставляють щодня різні. Доводиться підключати фантазію і готувати з того, що є. І меню наперед не продумаєш. Сьогодні нам привезли полуницю, абсолютно нормальні, не зіпсовані ягоди. За даними ООН, третину усіх продуктів харчування у світі, а це більше мільярда тонн щороку, викидають виробники, продавці і споживачі разом. Це не лише додає сміття на звалищах, а ще й означає, що ресурси для виробництва продуктів використали дарма. Ідею боротися з цією проблемою ощадливі шведи підтримують. Для сталого розвитку і збереження довкілля це прекрасна ідея. Такий заклад – саме те, що нам потрібно сьогодні, адже ми викидаємо занадто багато продуктів. Чому б не готувати з них? І це у Мальме не єдиний екологічний проєкт. Нещодавно в місті відкрили крамницю, де продають продукти без упаковки. Покупці приходять зі своєю тарою або ж отримують паперові пакети. У нас більше 200 продуктів, які продають на вагу і без упаковки. Крупи, бобові, паста, олія, спеції, побутова хімія. Практично все, що можна продати без пакування. Кожен мешканець Мальме усвідомлює велику мету. Місто прагне стати найекологічнішим у світі. До 2020 року планують повністю перейти на органічну їжу. Без пестицидів, синтетичних добрив і харчових добавок. А викиди від харчової промисловості хочуть зменшити на 40%. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Щорічні перегони на човнах відбулися у Бангладеш. Змагалися гребці на річці неподалік від столиці Даки. Тисячі людей прийшли подивитися на захід. Участь беруть команди з півсотні веслярів на традиційних човнах. Усі вони вбираються в яскраві костюми, грибуть під супровід живої народної музики. Такі змагання у Бангладеш влаштовують вже кілька століть. Знахідка десятиліття. Поблизу узбережжя Португалії знайшли корабель, який затонув 400 років тому. Навколо нього розкидано китайську порцеляну, спеції у посудинах, бронзові гармати з португальським гербом, а також мушлі каурі, які раніше слугували валютою. Тож припускають, що це було торговельне судно, яке поверталося до Португалії з Індії. Підсумуємо інформаційний ранок вівторка уже о 9:00. Чекатиму на вас у цій студії.